4 серпня через діяльність старіючого циклону в більшості областей України місцями пройдуть короткочасні дощі, а на лівобережжі з грозами. Вночі та в ранкові часи очікуються тумани, тому водіям слід бути обережними. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Через теперішню високу вологість частішають нічні та ранкові тумани. Водії, уважно, бо видимість погіршуватиметься до 300-500 метрів у туманах, попередила синоптик. За її словами, завтра у західній частині України переважатиме суха малохмарна погода. Температура повітря у четвер суттєво не зміниться. Продовж дня очікується плюс 25, плюс 29 градусів. На Закарпатті та на Луганщині до плюс 30. Нагадаємо, раніше Наталка Діденко повідомила, що через циклон найближчими днями в Україні очікуються опади та комфортна температура повітря. Проте вже у другій половині тижня ситуація зміниться. Побільшає сонця та повернеться спека. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.